Вітаю на каналі ТВ5. Підсумковий випуск новин у студії Альона Матвієва. Сьогодні ми розкажемо про таке. Мітинг задля отримання зарплатні. Співробітники обленерго навідуються до підприємств боржників. Виконують зобов'язання чи ні? В Олександрівському районі перевіряли наявність договорів на вивіз сміття і не тільки. Більш ніж півсторіччя спортивного виховання. Запорізька школа відзначила свій день народження. Все заради обіймів. Слоненятку сподобалося грати з туристкою, тому піти дівчині вдалося не одразу. 26-та сесія Запорізької міськради. На порядку денному майже 60 питань. Депутати затвердили програму енергозбереження на 3 роки, внесли зміни до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства, а також до програми розвитку інфраструктури та благоустрою міста. Розглянули і питання створення у місті центру соціальної підтримки дітей і програму «Запоріжжя – місто з безпечними зупинками», яка передбачає обладнання зупинок засобами пасивної безпеки. На сесії підтримали створення на базі МФК «Металург» юнацької футбольної команди «Ю-19». Крім того, депутати ухвалили проєкт рішення про перейменування вулиці Авангардної в Олександрівському районі на вулицю Героїв 23-го батальйону. У Запоріжжі розпочав роботу «Екофорум 2018». Успішно проведений у минулому році захід цьогоріч обіцяє стати ще більш масштабним та плідним. У межах «Екофоруму» заплановано проведення екологічної виставки та безліч профільних конференцій і семінарів. Працюватиме «Екофорум» з 30 травня по 1 червня включно. Подробиці першого дня роботи заходу у сюжеті Катерини Данщиної. Десятки експертів, сотні учасників, тисячі відвідувачів та лише 3 дні на проведення 2-го міжнародного екофоруму у Запоріжжі. Вже у день відкриття заходу свої досягнення у галузі екологічної модернізації учасники форуму демонструють на профільній виставці. Наприклад, це система очистки стоків. Тут відбувається активне, швидке змішування флокулянтів, магнітного порошка і стоків. Через реактор это выходит, выкладывается на ленту, внизу стоят мощные магниты. За счет магнитных свойств порошка магнетита быстро образованные флоки садятся на ленту, и мы с вами видим, вот с этой стороны хорошо видно, какие осадки получаются. Значна частина стендів на виставці належить запорізьким промисловим підприємствам. 20 з них ще на минулорічному форумі підписали екологічний меморандум із міською владою, зобов'язавшись вкласти кошти у покращення екології Запорізького краю. Рік по тому діляться позитивним результатом та сподіваються отримати новий досвід, узявши участь у профільних конференціях та семінарах. Дуже добре, коли ми будемо ділитися тим, що вже наработано, у одних добре працює, будемо ділитися з іншими підприємствами, з іншими колегами, будемо знаходити спільну ситуацію. І ми повинні розуміти, що Запоріжжя у нас спільний дім, і ми повинні знайти одне рішення, яке буде всім добре. Цього року комбінат «Запоріжсталь» завершив реконструкцію агломераційного цеху. Нові газоочистки встановлені на усіх 6 агломашинах. Загалом на екомодернізацію виробництва за 6 років інвестовано близько 9 мільярдів гривень. Досягнення підприємства оцінили іноземні гості форуму. «Запоріжсталь» надає робочі місця тисячам працівників і справді допомагає розвивати економіку міста. Дуже приємно чути, що таке підприємство бере на себе відповідальність і проводить заходи із захисту навколишнього середовища. Україна хоче наблизитись до європейських стандартів, і дуже важливо, щоб підприємства також робили свій внесок. І дуже приємно, що «Запоріжсталь» вже почала це робити. Ознайомились зі стендами виставки представники міської та обласної влади. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк наголосив, мета форуму – об'єднання зусиль влади, підприємств та громадськості для вирішення природоохоронних завдань. А результатом зустрічі повинні стати практичні напрацювання для поліпшення стану навколишнього середовища. Я хотів би, щоб ті напрацювання і ті розробки, які є сьогодні, вони дійсно були впроваджені на тих підприємствах міста Запоріжжя, які сьогодні є, для того, щоб ми з вами могли дійсно передати нашим дітям, нашим онукам місто, в якому дійсно можна було б комфортно жити, і в якому поступово, я розумію, що це великі кошти, але все-таки вирішувалися проблеми, екологічні проблеми, які у нас є на сьогоднішній день.
Представники області зазначили, що розвиток екологічної галузі та екологічна безпека – один із пріоритетних напрямків розвитку Запорізького краю. Я вважаю, що сьогодні зібрались практики, і Запоріжжя сьогодні є така площадка для експерименту, для набуття досвіду, для реалізації таких інноваційних і креативних проєктів. І сподіваюся, що цей досвід буде переданий до інших міст, до інших регіонів України. Втім, не завжди вистачає підтримки з боку центральної влади. Зокрема, це стосується змін в законодавстві, які перерозподілили надходження у екофонд від підприємств. На місцях залишається 35%, держава забирає решту. Тобто підприємства заробляють, надають до бюджетів більше, однак за рахунок того, що відсоток менше, ми до обласного бюджету отримуємо менше. Відповідно, і кількість тих заходів, які ми можемо запровадити в Запорізькій області за рахунок екологічного фонду, зменшується. Ми неодноразово зверталися до Верховної Ради, щоб змінили ці правила, бо підприємства працюють тут, ми з вами живемо тут, і відповідно ці кошти повинні залишатися максимально тут, хоча б 80%. У наступні два дні на форумі проведуть міжнародну наукову конференцію, присвячену 60-річчю Запорізького міського ботанічного саду, та всеукраїнський студентський конкурс проєктів з екологічного та енергетичного менеджменту. Вже працюючи на форумі локації, доповнять секції, де будуть проведені майстер-класи та семінари з питань енергоефективності, боротьби з карантинними рослинами і переробки промислових та побутових відходів. Катерина Даньшина, Едгар Купитов, ТВ5. У рамках екофоруму офіційна делегація з Магдебурга підготувала театралізовану презентацію для запоріжців. Всередині 17 століття німецький фізик за допомогою мідних півкуль довів наявність тиску повітря. Із зібраної сфери викачують повітря, і півкулі утримуються тиском зовнішньої атмосфери. Взяти участь в експерименті могли і діти. Їх задача – розділити півкулі, перетягуючи їх з обох боків. Знімання, марш! Мне понравилось больше всего, как именно мы вот становились, шар разрывали. Дети вот эти все. Мне понравилось наблюдать за происходящим, очень интересно. На очах запоріжців гості спробували відтворити і оригінальний експеримент. Для цього використали дві півкулі діаметром 60 сантиметрів. Розділити їх мали 8 коней по 4 з кожного боку, та навіть їх сили не вистачило, аби розірвати сферу. Те, що півкулі утримуються завдяки атмосферному тиску, організатори експерименту показали, звільнивши зі сфери повітря. Ці експерименти привели до відкриття і винаходу будь-якої вакуумної техніки. Мета експерименту – показати силу вакууму. У моїй практиці, навіть коли було 16 дійсно тягових коней, ще жодного разу не вдалося роз'єднати ці дві півкулі. Буде дуже приємно, і я на це сподіваюся, що той експеримент, який ми показали, зробить свій вклад у подальший розвиток співробітництва між нашими містами. Борг у понад півмільярда. Сьогодні співробітники «Запоріжжяобленерго» вийшли на мітинг до Запорізького титано-магнієвого комбінату з вимогою повернути усі борги, які накопичувались не один рік. Керівникам ЗТМК і «Запоріжжяобленерго» вдалося провести перемовини задля вирішення проблеми. Нагадаю, що працівники енергопідприємства вже протягом півроку не отримують зарплатню. Чим все закінчилося і якого висновку вдалося дійти керівництву підприємства – в сюжеті Євгенії Лі. Під стінами Запорізького титано-магнієвого комбінату зібралось кілька десятків співробітників ПАТ «Запоріжжяобленерго». Працівники вийшли на мітинг з приводу великої заборгованості цього підприємства за спожиту електроенергію. Галина Коваленко не отримує зарплатню вже майже півроку. Каже, наразі борг по її заробітній платі сягнув близько 30 тисяч гривень. Через це жінка вимушена працювати ще на декількох роботах. Сюди я прийшла тільки для того, щоб нам заплатили те долги, которые они должны нам заплатить, поскольку я, лично я буду говорить за себя, я сейчас вдова, у меня нет денег никаких других, кроме этих. Уволиться я не могу, потому что я должна пойти сейчас на пенсию, и никто меня не возьмет никуда. Поэтому я хочу нормально жить, я хочу кушать, я хочу одеваться, я хочу получать зарплату, как и все остальные.
Заборгованість по заробітним платам перед працівниками «Запоріжжяобленерго» наразі становить 304 мільйони гривень. Через це їхнє підприємство втрачає працівників. За цей час «Запоріжжяобленерго» звільнилося більше ніж 1500 осіб. Всі проблеми нашого колективу, огромне звільнення, текучість кадрів – це просто катастрофічне. Тому я об'ясняю, що поки ще населення цього не відчуває, будемо так говорити, але вже в бригадах, в оперативному персоналі людей практично не залишається. І світ, коли відключиться, якщо просто люди вийдуть, ключові, то можна чекати зараз літо, холодильники, кондиціонери. Можна чекати там не 10-15 хвилин, а часами чекати, к сожалению, тому що просто людей фізично немає. Загальна сума боргу за ТМК за спожиту електроенергію становить 639 мільйонів гривень. При цьому весь борг ПАТ «Запоріжжяобленерго» перед державним підприємством «Енергоринок» сягнув вже більше 930 мільйонів. ТОВ «Запорізький титано-магнієвий комбінат» на сьогодні є найбільшим боржником ПАТ «Запоріжжяобленерго». Станом на початок травня заборгованість комбінату за спожиту електроенергію становила 639 мільйонів гривень. Протягом травня комбінат заплатив 36 мільйонів гривень, це квітневий борг, але не заплатив жодної копійки за травневе споживання. Тобто наразі його заборгованість становить вже 660 мільйонів гривень. У «Запоріжжяобленерго» зазначають, обмежити енергопостачання за ТМК через екологічну броню не можна. Так, ми обмежили енергопостачання всіх невиробничих потужностей. В них відключений профілакторій, в них перебої з енергопостачанням в адмінбудівлі. Але на керівництво комбінату це не впливає. Пікет тривав 2 години. Протягом цього часу керівництво двох підприємств разом із профспілковими організаціями вели перемовини. Запорізький титано-магнієвий комбінат висунув свої пропозиції щодо вирішення енергоконфлікту. Первое, они видят стабилизацию своего предприятия, в связи с чем они смогут погашать задолженность. Это когда стабилизируются какие-то отношения, работа по налоговым накладным. И то, что мы подали иски в суд взыскать, то они не согласны с тем, что суд вынесет решение взыскать и выплатить. То есть они подают ходатайство, эти суммы они хотят что сделать? Реструктуризировать, то есть растянуть выплату этой задолженности на более длительный срок. У «Запоріжжяобленерго» пообіцяли найближчим часом розглянути пропозиції від ЗТМК. Євгенія Лі, Руслан Шевченко, ТВ5. Подорожувати стало дорожче. Відсьогодні квитки на залізничний транспорт здорожчали в середньому на 12%. Нинішні зміни не останні. Цього року восени вартість квитків зросте ще на 12%. Підвищення цін обійде стороною лише квитки на перший клас потягу «Інтерсіті-плюс». Нагадаємо, останнє значне здорожчання залізничних квитків було 1 жовтня минулого року. Тоді ціни зросли на 22%. Сьогодні в Олександрівському районі Запоріжжя перевірили, як місцеві підприємці виконують правила благоустрою міста. Згідно з ними, одна з обов'язкових умов – укладання договору на вивіз твердих побутових відходів. Чи усі підприємці дотримуються цих правил та які документи необхідні, аби укласти угоду, розкаже Тетяна Кучаренко. Сьогодні працівники інспекції з благоустрою разом із представниками районної влади перевіряли у підприємців Олександрівського району наявність угод на вивіз твердих побутових відходів. Согласно закону України про відходи і согласно правил благоустройства міста Запоріжжя, каждый предприниматель и субъект предпринимательской деятельности обязан заключить этот договор на вывоз твердобытовых отходов. Аби укласти договір, підприємцям необхідна копія статутних документів та документи, які підтверджують вид діяльності. У міській інспекції з благоустрою кажуть, чимало запорізьких підприємців ці правила ігнорують, за що сплачують чималі штрафи. Ориентировочно по Олександровскому району 1016 нежилих поміщень. Із них процентів 40 заключено тільки договорів з нашою компанією на вивоз твердих бытових відходів. Но присутствует еще даже такая тенденция. Если договор заключен, процентов 50 не происходит оплаты за вывоз твердых бытовых отходов. На сегодняшний день предприемцы, офисы яких расположены у цьому будинку, мають заборгованість перед компанией «Вельтом Запоріжжя» у майже 10 тысяч гривень. То есть это просроченная задолженность, согласно которой мы своевременно не получаем оплату и происходит сбой твердых бытовых отходов. В Олександрівському районе с компанией «Вельтом Запоріжжя» предприемцы уклали уже близько 400 угод. Мафи, склады, магазины та офисы. Убирать очень много приходится. Всякие мусор, стаканчики. С собаками приходят гулять. Это тоже всякие отходы. Собираем, убираем, в пакеты слаживаем и в мусор.
Наталія каже, кожного дня у її магазині та на прилеглій території накопичується чимало сміття. Договор заключен з підприємством «Вельтум». Задовженості в нас немає, стараємося оплачувати постійно. У райадміністрації впевнені, зробити місто чистим можливо лише у злагодженій співпраці підприємців, мешканців міста та місцевої влади. Наша задача – якимось образом провести роз'яснительну роботу і об'яснити як жителям нашого міста, так і підприємцям, що ми совмісно повинні участвувати в наведенні порядку і чистоти в місті. Якщо всі нас будуть слухати і слухати, я думаю, що місто наш стане набагато чище. Тетяна Кучеренко, Павло Полушко, ТВ5. Зустріч з героєм, подарунок місту, Віки любить землю. І не тільки про це ми розкажемо далі у випуску. Не пропустіть. Згідно до наказу президента, запорізькі жінки отримали звання «мати-героїня». Відтворення історії. Ветерани АТО проводять кінний похід берегами Дніпра. 12 нагород різного гатунку. У дитячо-юнацькій школі «Спартак» відзначили перспективних. Ніжніший за кошеня. Ми покажемо слоненятку, яке дуже любить обійми. Минулого тижня в районі Річкового порту Запоріжжя ледь не потонули дві дівчинки. Однак їх врятував невідомий чоловік. Буквально днями його було знайдено, ним виявився 44-річний Віталій Бут. Герой-рятівник сьогодні зустрівся з журналістами, аби розповісти про свій вчинок. Про страшну історію з хеппі-ендом – далі у сюжеті. Виглядаю, смотрю, мужчина в воді, дітвора бігають, паніки, помогіть, помогіть. Олександра розповідає про день, коли у Дніпрі ледве не потонули дві маленькі дівчинки. Подія сталася у районі Річкового порту майже півтори тижні тому. Дівчатка послизнулись на бетонних плитах та в прямому сенсі пішли на дно. Серед очевидців події – 10-річний хлопчик Дмитро. Він один із перших, хто почав бити на сполох. Вона упала, вона держалась за палку. Палка поламалася, вона підскользнула і пішла туди. Вторая хотіла подати їй руку і теж підскользнулася і упала. Ми як тільки побачили, ми кричали «помогіть, помогіть». Потім прибіжав дядя, він розділся, швидко прыгнув. А пірнув за дівчатами ось цей чоловік Віталій Бут. Почувши крики на допомогу, прибіг та без вагань кинувся у воду. Каже, діяв машинально. Увидів одну дівчинку, плаває вниз головою. Спина зверху. Я одразу поплив за нею, витащив, попросив тих же дітей, щоб вони допомогли мені її витащити наверх. А вторую я ниряв, ну так і я її не знайшов. Пошуки другої дівчинки тривали кілька хвилин. Вийшов чуть на берег, спросив, де ви бачили останній раз її. Вони показали приблизно, нирнув. Хорошо, що дівчинка була в розовому платічці, і я її так швидко знайшов. Вже на березі небайдужі почали надавати першу допомогу врятованим дівчатам. Вже по коленки стояла в воді. Мужчина кричить про те, що я її знайшов. Не лізь в воду, я сам її не достану. Подає мені маленька, хрупка дівчинка в розовому платьице. Я отак взяла її за платьичко, бігом наверх, підняла її, положила. Дитина не дихав. Вона не дихала, була синього цвіту, губи. Тобто, треба було срочно оказувати першу необхідну допомогу. Обох дівчаток передали лікарям. Ті кажуть, дітям пощастило, що поруч опинились небайдужі. Одна дівчинка була в менш тяжкому стані, вторая дівчинка була в дуже тяжкому стані. Вона нормально не дихала, що потребувала переводу її на апарат іскусственного дихання. Даринка досі не може оготитись від шоку. Згадувати події того дня не хоче. Ти перша впала в воду, так? Поскользнулась? А там дуже скользко було, говорять, ні? Батько врятованої дитини Олександр сьогодні вперше зустрічається з рятівником своєї дитини. Головне, що все добре. Все замечательно. Головне, що жива, здорова. Олександр і досі не розуміє, чому дівчата вирішили спуститися до води, адже раніше такого не було. Це перший раз. Сложно сказати, як вони пішли. Без спросу вийшли зі двора і йшли сюди. Не знаю, хто був ініціатором. Буквально наступного дня після інциденту рятувальника почали активно шукати представники ДСНС. Адже сміливий вчинок Віталія не міг залишитись без уваги. Шукали дуже
напружено. В основному нам допомогли соціальні мережі. Через соціальні мережі ми виставили пост, в якому зазначалися всі обставини події. Прийнято рішення номінувати цю людину на акцію «Герой-рятувальник року». Крім того, будемо подавати документи на державні нагороди за такий сміливий вчинок. Зі свого боку, Віталій Бут не вважає свої дії героїчними, мовляв, опинився у потрібний час в потрібному місці. Ви відчуваєте себе героєм, який звершив подвиг? Ні. Абсолютно. Так має поступати кожен. Валерій Калайтан, Олександр Лук'яненко, ТВ5. Мати-героїня. Таким званням нагородили сімох жительок Запорізької області. Відповідний указ підписав президент України. Вручення нагород відбулося сьогодні в Запорізькій обласній державній адміністрації. Звання мати-героїня присвоюється за вагомий особистий внесок у виховання дітей та вручається матерям, які народили і виховали до 8-річного віку більше 5 дітей. Для всіх, для нас мати – це, мабуть, саме святе, що є у нас в житті. Перше слово, яке наші діти кажуть, і ми залишаємося дітьми доки, поки у нас живі мами. Тому я хочу вас поздоровити, хочу вручити нагороди від президента України. Трошки пізніше, в зв'язку з тим, що у нас указ був тільки недавно, вам буде виплачена одноразова фінансова допомога в розмірі 17 тисяч, згідно законодавства. Наразі на території Запорізької області почесне звання «Мати-героїня» мають більше 1500 жінок. Сьогодні свою відзнаку отримала й Олена Попова. Жінка виховує 11 дітей. Самому младшому 1,5 роки, а найстаршій 16 років, дівчинка, вчиться в Запорожжі. Діти не із діти, хоч їх один, хоч їх 11. Все-таки якась оцінка, якесь уваження, хоча б, я так розумію, к труду матерів багатодітних сімей більших. Поява об'єкту – подарунок місту. Символ вічної любові і нескінченної вірності тепер прикрашає центральну алею Поліг. Тут встановили скульптуру «Два білосніжні лебеді». Автором витвору став місцевий житель. Лебеді мають не лише гарний вигляд, а й авторську символіку. Всі подробиці знає Катерина Шапка. Автор пологівських лебедів – скульптор-аматор Анзор Сарішвілі. Працював над ними не один місяць. Каже, коли надійшла пропозиція від міської ради виготовити об'єкт для алеї, відразу зрозумів – повинні бути саме лебеді, як символ вірності і кохання для пологівських закоханих. Розмір повністю, отут 3 з чим-то метрів. Висота, от якщо я 1,75 м, ви можете подивитися, скільки. Але я шукав ті габарити, щоб вони були не слишком великі і не слишком маленькі. Тому що головний момент, я пересмотрів багато файлів, де багато лебедей, да, по Україні і по везде. Да? Але я б хотів, щоб наші лебеді, пологівські лебеді, були учасниками тих дій, тих событий, тих ритуалів, із-за чого сюди будуть приходити молодь, і особливо ті, які одружуються. Скульптури зроблені з міцних матеріалів. Автор запевняє, ні мороз, ні дощ не пошкодять витвір. Окрім дотримання технічних характеристик, скульптор вклав у лебедів набір символів. Любов, благородство, краса, достаток, вірність і не тільки. Плюс, от бачите, золоте накраплення – це сусальне серебро, сусальне золото. А серебро і золото – це що? Це багатство, правильно? Да? Символ багатства. Але головний символ – це те, що отут, кожен може подивитися, отут крести. Внутрі я вместо серця вмурував ладанки. І крести, і ладанки. Вони освячені. Традицію освячення продовжили і під час урочистого відкриття скульптури. І Святого Духа. Амінь. Ми щиро вдячні цьому грузину з українською душою Анзору Сарішвілі і справжньому українцю, але громадянину Сполучених Штатів Америки, пану Володимиру, який сьогодні разом з нами, який оплатив всі ці роботи за те, що протягом майже півроку кропіткою роботою був створений чудовий витвір. Ідею місцевого скульптора підтримав товариш з Америки, з яким він познайомився ще на Майдані. А тут, як я в нього гостював, коли зайшла мова за те, звичайно, то добра ідея. Ідея в тому, що все-таки то є благородні птиці, і вони завжди вживаються при весільних
при подружжю. І для мене найбільше, що воно є, то є символ вірності. Пологівцям скульптура, що розмістилась неподалік фонтану, до вподоби. Символ улюблених, вірності, надіжності, ну, мирно, крепкої дружної сім'ї. Після того, як я побачив дану скульптуру, вона мене поразила своїм зовнішнім видом. І хотілося б, щоб це була не остання скульптура в місті, щоб таке творчество на нашій вулиці центральній розвивалося в дальнейшем. Поява лебедів на алеї за задумом міськради – дійсно не останній проєкт. У майбутньому тут планують встановити альтанки та інші символи закоханих. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Кінна прогулянка. Група ветеранів АТО вирішила провести кінний похід берегами Дніпра. Таким чином вони спробували відтворити історичну подію, а саме похід та битву на річці Калці. Бійці на конях вийшли з Києва 19 травня, а днями дійшли до острова Хортиця. І це не кінцевий пункт. Про історичні паралелі розкаже Антон Рудак. Вадим – ветеран АТО. Захищав цілісність нашої країни на Сході. Тепер підковує коня на Хортиці, аби вирушити у прогулянку. Тим часом розповідає історію однієї з битв часів Київської Русі. А саме, як боронили землі на Сході від монголо-татар у 1223 році. Битва закінчилась поразкою того, що в нашому війську були розбрат, деякі князі там, значить, були занадто амбіційні, вони там перші хотіли вступити в бій, а хтось взагалі не з'явився на битву, тому і програли. От ми цю подію беремо і ілюструємо зараз, щоб довести, що зараз, коли в нас війна, розбрат і особисті амбіції нічого не варті. Ветерани АТО розпочали свій похід на Мамаєвій Слободі, що на Київщині. Пересувались правим берегом Дніпра. Коней взяли у фермера та побратима Максима. Довго думали, як це організувати. Необхідно було підготувати коней, амуніцію, підкувати їх, тому що непідкованому коню важко перебиратися по такій поверхні, як асфальт, гравій. Поступово, десь у нас було 3 місяці, готували коней, амуніцію, запросили коваля, підкували коней. І потім вже зібрали самі, зібрали необхідне спорядження. Бійці кажуть, після АТО такий похід через всю Україну не страшний. Пригадують часи, коли перебували на порозі між життям та смертю, зокрема Іловайський котел. Командир прийняв рішення здаватися, тому що всі, хто питався вийти, були застрілені. Вокруг було бронетехніки багато, все було з них заплановане, просто траншеї нарити. Так вийшло, що я зі взводу один ризикнув не здаватися в полон, змог вирватися 2 суток, але все ж таки все одно потрапив у засідку і був підстрілений там. Прорвався і чудом остався живий з пробитими легенями. Хоч тоді русько-половецькі війська програли битву на річці Калці, військові сподіваються, що така історія більше не повториться. Присвячуємо побратимам, присвячуємо всім добровольцям, всім тим людям, хто пішли в воєнкомати 4 роки тому назад, весною 2014 року, і пішли захищати нашу землю і загинули. І взагалі присвячуємо всім воїнам, які загинули за цю землю, за нашу святу землю. Для учасників кінної прогулянки запоріжці влаштували концерт. Співали пісні, написані на фронті. Далі ветерани АТО рушать у Бердянський район в кінцеву точку маршруту. Антон Рудак, Віталій Подолян, ТВ5. Краса України в об'єктиві. В Запорізькому обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка фотографій переможців 2 конкурсів «Віки любить пам'ятки» та «Віки любить землю». Це проєкт громадської організації «Вікімедія Україна». Його мета – зібрати фотографії пам'яток культури та природньої спадщини під вільною ліцензією та ілюструвати ними Вікіпедію, яку щодня переглядають мільйони користувачів з усього світу. Це абсолютно вільні фотоконкурси. Будь-яка людина може прийняти участь в такому конкурсі. Більше за те,
не тільки власну місцевість можна фотографувати, подорожуючи Україною, можна робити безліч гарних знімків і вантажити їх онлайн в всесвітню мережу. Обидва конкурси проходили у декілька етапів. Найвищі оцінки від професійного журі отримали 20 світлин 11 авторів. Усього у Вікісховищі було завантажено більше 50 тисяч фотографій із зображенням пам'яток природи та культурної спадщини України. Представлена Донецька область, представлений захід України, наприклад, Львів, є центр України. Якщо говорити про пам'ятки історії, про пам'ятки архітектури, то Запоріжжя, на жаль, жодних переможців немає. Але є Анатолій Волков, який був серед переможців конкурсу «Віки любить землю». Там він показав кам'яну могилу і увійшов в десятку найкращих фотографів за версією Вікіпедії. Ніжність люблять всі, або все заради обіймів. Маленьке слонення стало популярним в інтернеті через те, що дуже любить, коли його гладять. Одна з туристок вирішила погратися з тваринкою і почала ніжно гладити слонення. На відео помітно, що тваринка задоволена і її все влаштовує, і все б добре. Ось тільки коли дівчина вирішила піти, слонення усіляко показувало, що проти, і не відпускало туристку. Чим закінчилася ця історія, ми не знаємо, але тепер точно впевнені, що ніжність люблять не тільки кошенята. Гратися і обіймати треба всіх тварин, правда? Тільки якщо це не хижаки. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Гарного вам вечора!